Старокостянтинівський навчально-виховний комплекс, спеціалізована школа першого ступеня, гімназія імені Героя України Сергія Бондарчука відзначив 25-річчя. Урочисто відкрили заклад у січні 1993 року. Він фактично ровесник незалежної України, тож чверть життя навчально-виховного комплексу називають часом становлення та розвитку. День народження – це чудова нагода підвести підсумки та згадати все добре за ці 25 років. А пишатися нашій гімназії є чим, адже цілями працівників школи створені всі умови для розвитку дитячої особистості, для досягнення вагомих результатів у справі навчання та виховання молодого покоління. Навчально-виховний комплекс по праву можна назвати одним з найкращих навчальних закладів не лише Старокостянтинівщини, а й області. В освітньому процесі тут застосовують інноваційний підхід. Гімназія має хороші міжнародні зв'язки, слідкують педагоги, аби учні розвивалися творчо та спортивно. Серед здобутків гімназистів – численні перемоги в олімпіадах, конкурсах, змаганнях та гарні показники у рейтингах зовнішнього незалежного оцінювання. Вступивши до університету, я настільки була під враженням від перебування тут протягом 11 років, що я всім показувала її фото. І повірте, всіх дивувало все. Інтер'єр гімназії, заходи, які проводяться в межах цього закладу, чого варті лише благодійні ярмарки, мюзикли, проекти, які дозволяють дітям побачити світ. Усе це дозволяє описати гімназію одним словом – вона ідеальна. Вона сучасна, інноваційна, вона революційна. Сьогодні вона задає темп. Свого часу у гімназії працював герой України Сергій Бондарчук, що загинув на Майдані у часи Революції Гідності. Тепер навчально-виховний комплекс носить його ім'я. Під час урочистостей пам'ять героя вшанували хвилиною мовчання. На адресу гімназії-ювілярки лунали найтепліші слова вітань від поважних гостей. Хочу подякувати вам за наших учнів. Хочу подякувати за прекрасних випускників, які сьогодні працюють в багатьох галузях народного господарства України і сьогодні розбудовують нашу країну. Нехай наш світлий дім, у якому затишно всім, таким і буде на багато-багато літ. Від районної адміністрації та міської ради педагогам та ветеранам закладу вручили грамоти і цінні подарунки. Мерія також презентувала гімназії сертифікат на придбання 10 ноутбуків. Завітали на свято і представники партії «Відродження». Її лідер, народний депутат України Віктор Бондар, повсякчас приділяє навчально-виховному комплексу увагу. Раніше за його підтримки у закладі замінили двері та придбали парти. На 25-річчя ж гімназія отримала сертифікат із символічною сумою 25 тисяч гривень. Від його імені, від імені народного депутата України Віктора Васильовича Бондаря, дозвольте, шановні, педагогічний колектив, ветерани-педагоги, учні, випускники, батьки, привітати вас з таким чудовим чверть-столітнім ювілеєм вашого навчального закладу. Навчальний заклад, такого навчального закладу, який фактично народився разом з нашою Україною. І разом з Україною пройшов шлях випробування, розвитку і встановлення, і зарекомендував себе як один з найкращих загальноосвітніх навчальних закладів міста. Бажаю, щоб він завжди був і залишався флагманом освіти не лише на небі і на теренах нашого міста та області, а всієї України. Гімназисти рідний навчальний заклад привітали концертними виступами. Попереду в інноваційної ювілярки чимало планів. У їх втіленні не сумніваються, адже мають хороший педагогічний, батьківський та учнівський колективи. І що не менш важливо, надійну підтримку.